Новини в студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо ефір з анонсу найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині за останню добу. Сьогодні відбулася чергова сесія міської ради, а біля мерії, як завжди, зібралися пікетувальники. Хазяїн магазину «Мерсиклад» зробили рейдерський зафарт території двора, знаходящийся в общем пользовании всіх жителів двора. Тобто це проїжджа частина двора, це садово-паркова частина двора. Незаконно снес сараї, туалет. Децентралізація влади на Миколаївщині триває. Проте незгодних і досі вистачає. У нас зараз є районна рада, там 28 чоловік. 28 народних, тобто 28 депутатів районної ради. І що, справляються? Міська програма «Миколаївський двір» у самому розпалі. А в нас тепер, нам всі завідують, що в нас такий двір. Спасибо всім! Кабінет міністрів України розглядає можливість збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Далі пряма мова очільника уряду. Підняття мінімальної заробітної платні. Я вважаю, що це більш справедливий підхід. Підняття мінімалки. Команду я таку дав обраховувати. Тому що це означає, що підняття мінімальної заробітної платні стосується всіх секторів української економіки. Це стосується як і державного сектору, так і приватного сектору. Тому Міністерство фінансів разом з Міністерством соціальної політики з минулого тижня обраховує можливість підняття мінімальної заробітної платні в поточному році. І це дасть можливість нам як збільшити реальні доходи громадян, так і справедливо підійти у збільшенні реальних доходів громадян у всіх секторах української економіки. Нагадаємо, що на серпень 2015 року мінімальна зарплата в Україні становить в місячному розмірі з 1 січня 1218 гривень, з 1 грудня 1375 гривень. Варто відзначити, що показники мінімальної зарплати станом на 1 січня 2015 року дорівнюють показникам, встановленим Державним бюджетом України на 2013 рік. А поки що до місцевих новин. Пікетування будівлі, нагородження бійців 79-ї окремої аеромобільної бригади, нецензурна лайка у сесійній залі, міліція та охорона. Незаплановані виступи активістів, відсутність кворуму і дострокове завершення роботи. В такій атмосфері сьогодні відбулося засідання 49-ї сесії Миколаївської міської ради. З подробицями Павло Москальов. Емоції почали набирати обертів задовго до початку пленарного засідання. Поблизу будівлі група активістів влаштувала пікетування. Сергій Лушпай мешкає за адресою вулиця Велика Морська, 102. Чоловік стверджує, що у його подвір'ї приватний підприємець незаконно захопив землю, тим самим порушив права власників житла. Хазяїн магазину «Мерсикла» зробив рейдерський зафарт території двора, знаходящийся в общем пользовании всіх жителів двора. Тобто це проїжджа частина двора, це садово-паркова частина двора. Незаконно снес сараї, туалет. На даний момент я хочу добитися того, щоб територія двора, яка принадлежить всім жителям двора, була розчищена, для того, щоб всі жителі двора могли нею користуватися. Звернення активіста до всіх можливих інстанцій не давали результатів. Під час сесії протокольним дорученням Миколаївського міського голови Юрія Гранатурова начальнику управління Міністерства внутрішніх справ України у місті Миколаєві Артуру Гаспарову доручено здійснити перевірку оголошених фактів і в межах компетенції повернути ситуацію у правове поле. Ще до затвердження порядку денного 49-ї сесії заступник командира 79-ї окремої аеромобільної бригади полковник Іван Савка вручив нагороди представникам депутатського корпусу, які надавали активну допомогу армії та пліч-о-пліч із десантниками, відстоювали територіальну цілісність держави на Сході. По якій причині я знаходжуся тут, я хочу висловити велику вдячність тим військовослужбовцям, тому що лучше військовослужбовців не буває, які проходили службу в нашій 79-й окремій бойовій бригаді. Які з самого початку, по першій хвилі мобілізації, не стали до строю, не влічись на це, що не були посвідчені депутатів. Вони являються депутатами міської ради, але вони прибули і сумісно з нами, воїнами-десантниками, стояли тіжопліч на поле бою. Першому слова вдячності полковник Савка висловив Миколаївському міському голові. Юрій Гранатуров особисто підіймав бойовий дух бійців та допомагав матеріально. Йому вручили берет та тільник. Нагороди отримали виконуючі обов'язки заступника міського голови Юрій Степанець. До речі, його згодом затвердили на даній посаді, а також депутати Максим Терещенко і Олег Солтис.
Та не обійшлося без неприємностей. На сесії стався справжній скандал. Представники громадських організацій постійно проривалися до трибуни. Вони і звинувачували міського голову і депутатів у дерибані землі. Заспокоїти горактивістів намагалася депутат Олена Кисельова, за що дісталося і їй. Ви мені сказали, пожалуйтесь на мене. Значить, Елена Васильевна, я не свожу з вами щоти, але я на вас пожалуюсь офіційно. Понимаете? Потому что вы занимаетесь непонятно чем. Непонятно чем. Включите микрофон, пожалуйста. Включите, пожалуйста, микрофон. Включите мне, пожалуйста, депутаты, микрофон. Вот чего вы раздеребанили все? И сейчас вот сидите, молчите, не включайте. Створить комиссию по инвентаризации земли всемирской. У вас грошей немає на бюджет. Створить комиссию по инвентаризации земли, всей коммунальной, кому надо, в аренду, проверьте годы аренды и наполняйте бюджет, а не сидите деребаньте его, свою землю. Мы с вами, как орган местного самоуправления, помогали этим людям это сделать, а потом еще помогали в Одесском апелляционном суде, чтобы железная дорога отказалась от своих прав. Поэтому вот знаете, а судьи кто? Міський голова закликав всіх до порядку. До сесійної зали навіть викликали охорону. На трибуні відключили мікрофон. Проте громадські активісти продовжували голосувати. Додала пального полум'я пенсіонерка, яка прорвалася до трибуни з нецензурною лайкою. Скандал набував апогею. Юрій Гранатуров був змушений особисто вивести жінку із сесійного залу. В холі на неї чекали співробітники міського управління охорони здоров'я. З приємного. На сесії ухвалено рішення прийняти до комунальної власності міста міжнародний аеропорт Миколаїв. Міський голова пояснив, що голосування не несе ніякої відповідальності. Рішення депутатського корпусу є виключно декларативним. Уважаемые коллеги, я еще раз ставлю на голосование вопрос по аеропорту. Это вопрос крайне важный. Тот, кто этого не понимает и не проникся, хорошо объяснить хотя бы свою позицию, а не игнорировать ее подпольно, пешком ниже. Через малу кількість депутатів у сесійному залі голосувати довелося двічі. В підсумку проект підтримали 49 народних обранців із 52 присутніх. Протягом трохи більше двох годин депутати ухвалили лише 20 питань із 47 запропонованих. Через відсутність кворуму в пленарному засіданні оголосили перерву. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Згідно перспективного плану створення спроможних громад на Миколаївщині, Доманівський район має стати окремою територіальною одиницею. У міністерстві це вже схвалено. Справа за малим – отримати згоду людей, які там мешкають. З цього приводу представники Миколаївського офісу реформ відвідали районний центр та побували в одній із селищних рад, аби почути бажання жителів Доманівщини та пояснити переваги такого об'єднання. Представники Офісу реформ пояснюють, що децентралізація має здешевшити та поліпшити процес надання послуг, делегованих владним структурам. Саме тому адміністративна реформа і повинна в кінцевому результаті привести до об'єднання громад. За перспективним планом, 314 громад Миколаївщини перетворяться на 32 територіальні одиниці з власними центрами, бюджетами та органами управління. Всі економічні показники показують, що для покращення життя в цілому громади району, для збільшення обсягу видатків на розвиток громади необхідно зробити одну громаду в районі, яка буде спроможна, ефективна і яка надасть змогу надати всім жителям нашого району послуги, починаючи з Доманівки і закінчуючи в селах району. На жаль, прихильників добровільного об'єднання через брак поінформованості наразі замало. Проте іншого шляху не існує, стверджують фахівці. Стара система влади не досконала. На її утримання із бюджетів різних рівнів виділяється від 60 до 80% всіх зароблених коштів. Хоча, згідно Конституції України, вони мають витрачатись на більш важливі цілі. У нас освіта яка? Безкоштовна. Медицина. Безкоштовна. А все коштовно, так? На школу здай гроші, лікарю занеси і так далі. Загалом на Доманівщині наразі живе близько 26 тисяч людей. На цей круглий стіл запросили 118, які представляють інтереси жителів територіального центру. І лише 6 із них утрималися або були проти впровадження адміністративної реформи. Аналогічні круглі столи нині відбуваються у кожному населеному пункті району.
аби зрозуміти, хто проти, та пояснити, чому об'єднання – єдиний шлях розвитку територіальної громади. Одне із таких сіл – Зелений Яр. Тут проти об'єднання. Стверджують, що стара влада все одно залишиться біля керма, а розвитку не буде. Як буде тут в нас нормальна людина, яка може довести до нашого ума, до всього, що воно треба, то ми, можливо, це все можна зробити. Слід зазначити, що першим кроком впровадження адміністративної реформи стала можливість розпоряджатися бюджетами на місцях. У Зеленому Яру це привело до позитивних зрушень. Відремонтовані дитячі садки та школа. Проте сам бюджет цьогоріч на 300 тисяч гривень менший за минулорічний. Тому селяни і не знають, як їм ставитись до реформи. У нас зараз є районна рада, там 28 чоловік. 28 депутатів районної ради. І що, справляються? Децентралізація влади – не панацея, стверджують експерти. Позитивні зрушення вже є, проте істотних змін держава зазнає лише тоді, коли адміністративна реформа почне працювати наповну. У територіалів з'явиться можливість налагоджувати виробництво, в тому числі і сільгосптоварів. І не боятися, що доходи потім відберуть. Проте для цього потрібен час. Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Протикумулятивні екрани, які вже понад рік встановлюють на бронетехніку, довели свою ефективність під час бойових дій на сході країни, врятувавши сотні життів українських вояків. Свого часу волонтери та військові зверталися до керівництва державного підприємства «Миколаївський бронетанковий завод» з пропозицією щодо кріплення екранів. Втім, порозуміння не знайшли. Тепер, коли на підприємстві призначено нового директора, відбулася ще одна спроба домовитись про встановлення додаткового захисту. Посередником між представниками Ради волонтерів та керівництвом заводу виступив голова облдержадміністрації Вадим Міріков. Так сталося, що військовослужбовець 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади Павло Чайка рік тому став ініціатором укріплення броні, техніки протикумулятивними екранами. Перше створений за допомогою волонтерів зразок випробували на Тернійському полігоні, а вже за місяць свою ефективність екрани повною мірою довели в зоні бойових дій. Донецькому аеропорту, потім бої під Дебальцево. І вони ж, що стосується Донецького аеропорту, вони багато спасли життя. Це навіть, на десятки йде счет. На моїх очах скільки разів були попадання в БТР, і ці решетки спасали, реально спасали життя. Неодноразові спроби домовити з попереднім керівництвом бронетанкового заводу, аби ті приєдналися до додаткового бронювання техніки, яку тут і ремонтують, ні до чого не привели. Що зупиняло, невідомо. Тепер до перемовин долучився керівник області Вадим Меріков. Це представители совета волонтеров при администрации, и прошу конструктивно работать с ними в постоянном контакте, потому что они делают очень многое для того, чтобы наши ребята с достоинством выполняли долг и обеспечивают, и помогают и морально, и материально. Представники Ради волонтерів при облдержадміністрації на цьому заводі вперше. Втім, мають вже вагомий досвід співпраці з іншими підприємствами, де допомагають встановленням подібних екранів. Є також цікаві розробки креслення решіток. Крім того, за допомогою інженерів та військових постійно вдосконалюють свої розробки. Останні випробування показали, змогли досягти результату коефіцієнт руйнування 65. 60 вистрілів снарядів в ідеальних умовах на відстані 100 метрів буде зруйновано 6 снарядів буде зруйновано в цю решітку. А 4 снаряди, навіть якщо спрацюють, то кумулятивна снаря не проб'є корпус, оскільки решітка рознесена від корпуса порядка 300-400 мм. Виконуючи обов'язки директора державного підприємства «Миколаївський бронетанковий завод» Микола Кістрін каже, що всі технічні можливості виготовляти та закріплювати протикумулятивні екрани є. Тим більше, що нещодавно він відвідував Київський інститут Патона, де цікавився саме цією темою і домовився про отримання креслень їх розробок. Напрацювання миколаївських волонтерів також обов'язково візьме до уваги. Мало того, ми могли б, у нас є КБ, ми могли б спроєктувати, качественно улучшити їх. Тим самим улучшити качество і техніки. Спланував. Все у нас має бути сплановано. Скажімо, підготував базу, матеріальну базу. Тому що решетки самі для цього необхідно заказати сталь і так далі. Крім того, конструктори повинні чітко розподілити, де на броні, які точки необхідно говорити, щоб не нарушити бронезащиту цього БТР.
боевой единицы. Ну, скажем, в сжатые сроки, совместно с вашими представителями, мы готовы работать. А конструкторському бюро дійсно доведеться попрацювати. Військові звернулись з проханням зробити протокумулятивні екрани зйомними, адже додатковий захист не дає бронетехніці увійти до транспортних літаків. Марія Савицька, Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. До вихованців дитячого табору «Орлятко» для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського опікування, завітали воїни АТО і волонтери. Привезли подарунки, розповідали про бойові будні. Зустріч відбулася у досить теплій атмосфері. Дітлахи залюбки слухали волонтерів, сотню та задавали запитання. Про важливість таких заходів годі говорити. Підтримка для військових зі сторони підростаючого покоління вкрай важлива. Діти довго і гучно аплодували гостям та не знаходили слів для привітання. Емоції переповнювали. Тому зустрічали піснею. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина. Це ліси, поля, гори. Сотня нещодавно приїхав з зони антитерористичної операції. Коли його разом з волонтерами запросили до дитячого табору, одразу погодився. З собою привіз подарунки від батальйону «Київ-1». Розповідав про те, що жоден військовий не піде в бій, не маючи при собі дитячих малюнків або сувенірних браслетів. Ці, здавалося б, дрібниці підтримують бойовий дух військових та нагадують, що вдома їх завжди чекають. Від дітей, тих же самих сиріт, дуже багато цікавого, дуже цікавих багато малюнків, дуже цікавих багато листів надсилають. І це бійцям допомагає духовно. Бійці йдуть з цими листами, з цими малюнками в бій. От. І наша перемога, вона буде завдяки таким дітям прекрасним. Сотня познайомив дітей з важливим для кожного військового атрибутом – аптечкою та наочно продемонстрував її вміст. Разом з вояком до табору завітали волонтери, які з самого початку бойових дій щотижня везуть гуманітарну допомогу на схід. Руслан та Сергій також розповіли дітям про свою роботу. Запевняють, дитячі подарунки та підтримка не раз допомагали і їм. Ценность этих встреч, она очень важна в плане моральном, в плане душевном, только потому, что, во-первых, мы видим безумное количество детей, ну, ради которых ребята там находятся на передовой. Ну, а, естественно, дети видят и слышат с первых уст, что происходит на передовой и насколько важна їхня помощь для передовой теми же картинками, теми же рисунками. Діти ще довго не відпускали гостей. Розпитували, розповідали про себе, розписувались на фотокартках, дарували подарунки. Старшокласники всерйоз замислились про своє майбутнє. Хлопці хочуть стати військовими, дівчатка – волонтерами та медиками. У всіх одна мета – допомагати воїнам АТО самостійно. Мені сподобалася ця зустріч, можливо, навіть не просто сподобалась, а заохотила мене задуматися над тим, чи йти мені в армію, чи, можливо, я теж навіть хочу вже захищати свою країну. Мені дуже сподобалася зустріч з ними, і, як сказати, я хотіла побажати всім, що зараз в АТО знаходяться, щоб вони, як сказати, повернулися додому з перемогою, щоб їх чекали рідні їхні. Мені зустріч дуже сподобалась, тому що я дізналася, як люди живуть, як їм важко. І що наша підтримка їм дуже-дуже головна. Мужності, терпіння, любові. І хай знають, що ми їх чекаємо, що ми їх любимо. Начальник відділу молоді та інтернатних закладів Департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації Надія Руденко, яка наразі виконує обов'язки директора табору «Орлятко», переконала, що такі зустрічі мають відбуватися якомога частіше. Діти повинні знати, хто охороняє їх спокій, та бачити героїв на власні очі. Вони задумувалися над тим, а що їх чекає попереду. І дівчата, і хлопці, вони просто, я не сказала, що з задоволенням, а вони, мабуть, з такою увагою відслідковували кожне слово, що говорив Сотня, кожне слово, яке промовляв Сергій, і зважували, і думали про те, як бути їм у майбутньому. Волонтери, в свою чергу, зазначили, що це лише початок, і такі зустрічі стануть систематичними. Адже живе спілкування воїнів з малечею – найкраща реабілітація. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
В Україні передбачається комплексна реформа пенсійного забезпечення, зокрема, введення в дію накопичувальної системи. Те, що очікує українців, майбутніх пенсіонерів, коментували спеціалісти пенсійного фонду. Реформування пенсійної системи України віднесено до пріоритетних завдань політики держави. Зараз триває підготовка до впровадження другого рівня накопичувального. С 1 января 2017 года ожидается введение накопительной системы пенсионного обеспечения в Украине. У каждого гражданина будет персональный кошелек, на который на протяжении всей его жизни будут откладываться деньги, которыми он сможет воспользоваться по достижению им пенсионного возраста. То есть в будущем украинцы будут получать пенсию не с одного источника, как сейчас, но и с источника накоплений на личном счете. Если у вас возникли вопросы, вы можете обращаться по телефону, указанному на экране. Накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування в Україні має забезпечити пенсійне майбутнє саме молоді та людей середнього віку. Олена Міщенко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. На початку серпня в Україні завершилася вступна кампанія до вищих навчальних закладів. На Миколаївщині результати подачі заяв на вступ до ВНЗ дещо незвичайні. Ліцензований обсяг прийому на навчання до вищих навчальних закладів перших-четвертих рівнів акредитації на перший курс становив майже 27 тисяч осіб. З них за державним замовленням 5209, повідомили в Департаменті освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації. За період вступної кампанії у ВНЗ Миколаївської області подано понад 28 тисяч заяв. Найбільшою популярністю серед абітурієнтів, які у минулі роки користуються спеціальності виробництво харчової продукції, ресторанне обслуговування, лікувальна та сестринська справи. Це у коледжах і ПТУ та міжнародні відносини, агрономія, фінансові спеціальності, правознавство, філологія, психологія, комп'ютерні науки у вищих навчальних закладах 3-4 рівнів акредитації. Крім того, членами регіонального оперативного штабу «Вступна кампанія 2015 року» здійснено понад 50 перевірок приймальних комісій вищих та професійно-технічних навчальних закладів, в ході яких порушень не виявлено. Окремі недоліки, які мали місце, усунені. Реалізація програми «Миколаївський двір» триває. Міський голова Юрій Гранатуров побував на відкритті чергового відремонтованого двору, перевірив якість робіт і навіть зіграв у футбол. Подвір'я розташоване в районі проспекту Миру та вулиці Новозаводській. Великий тіністий двір – улюблене місце гри дітлахів. Тут вони проводять більшу частину вільного часу. А значить, спортивний та дитячий майданчики повинні бути чи не в ідеальному стані. На сьогодні вони такими і є. Минуло трохи більше місяця після розмови мешканців з міським головою про реконструкцію цього двору. І результат бачимо на власні очі. Футбольний і баскетбольний майданчики, гойдалки, каруселі, малечі є де розважитись, та й дорослі задоволені. А в нас тепер, нам всі завідують, що в нас такий двір. Спасибо всім, хто допомагав, хто робив, особливо як, начальству і робочим, які працюють до 2 годин ночі. Дійсно, працювали до останнього. У дворі ще стоїть дорожня техніка, а свіжопокладений асфальт вже опробували артисти під час імпровізованого концерту. Да, это дорогостоящая вещь, но это то, что жители города Николаева заслужили. Понятно, что те, до кого еще руки не дошли, они ждут, они немножко расстроены. Мы так устроены, что мы хотим всегда быть первыми. Но направление выбрано правильно, и программа «Николаевский двор» – это то, что необходимо людям. Програма «Миколаївський двір» триватиме. А поки дорослі обговорювали свої проблеми з міською владою, діти на свій лад оцінювали такий подарунок. Олена Міщенко, Руслан Чернялів, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску чилійські студенти створили велосипед, який неможливо вкрасти. Принаймні, так стверджують троє молодих підприємців, котрі кажуть, що їм вдалося вирішити одну із найголовніших проблем велосипедистів. На створення такого велосипеду студента із Чилі надихнула крадіжка його транспортного засобу. Тому і з'явився велосипед зі спеціальною рамою, яка складається за 10 секунд. Рамка має механізм роздвоєння, що дозволяє обернути велосипед навколо будь-якого дерева. Єдиний спосіб вкрасти його – розпиляти. Але це зробить велосипед непридатним для їзди, а отже і нецікавим для злочинців.
Ви бажаєте кататися на велосипеді, і щоб він був безпечний і мав вишуканий дизайн. Ми використовуємо кращі матеріали з можливих, використовуємо нові технології. Над цим працюють кращі розробники. В процесі виготовлення ми постійно тестуємо наш винахід. Всі ці частини ми об'єднуємо в чудовий корпус. Ми віримо, що це майбутнє велосипеда. Наразі група підприємців вже отримала замовлення на 300 велосипедів. 22-річний Крістобаль Кабелло, 22-річний Андрес Рой Егерс та 23-річний Хуан Монсалве залишили своє навчання в університеті, аби повністю віддатися проєкту. Для інвестицій в майбутній бізнес вони зібрали необхідну суму грошей і почали працювати над розробкою антиугонної системи для велосипедів. Наразі вони вже продали 197 таких велосипедів. Приблизно половину замовили клієнти у Сполучених Штатах. Третина поїхала до Європи. Були також замовлення з Австралії, Гонконгу та Нової Зеландії. І лише 15% велосипедів було продано у Чилі. За словами Кобеллі, європейські та північноамериканські покупці готові витрачати більше на екологічний спосіб пересування вулицями, бо там вища культура їзди на велосипеді. Мінімальна вартість такого транспортного засобу – 400 американських доларів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Продовжить ефір прогноз погоди, тож гарного вам вечора!